На війні з рашистами загинув Андрій Хрупчик. Окупанти масово викрадають і катують людей у Мелітополі. Сенат США схвалив резолюцію із закликом оголосити Росію спонсором тероризму. Слава Україні! Вітаємо на телеканалі «Конкурент ТВ». У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На війні з Росією загинув уродженець Волині Андрій Хрупчик. Чоловік був уродженцем села Бірки на Любешківщині. Однак із 2008 року проживав на Київщині. Спочатку війни Андрій вступив в ряди добровольчого формування Ржищівської міської територіальної громади, а у квітні був мобілізований до Збройних сил України. Під час виконання бойового завдання на Донеччині Андрій отримав тяжкі поранення, несумісні з життям. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. 28 липня в Україні відзначають День української державності. Українці вперше святкують це свято. Минулого року на День незалежності президент України Володимир Зеленський підписав відповідний указ про його відзначення. Чому саме 28 липня та в чому особливість цієї дати – дивіться далі. 28 липня в Україні вперше відзначають День української державності. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський, однак усе розпочалося ще за президентства Віктора Ющенка, який надав особливості та державності цьому дню. У 2008 році екс-президент підписав указ про відзначення Дня хрещення Київської Русі України. Ця дата є сакральною для православних християн, адже більше тисячі років тому, у 988 році, князь Володимир Великий хрестив Київську Русь. Тому День державності є логічним продовженням тисячолітньої історії українського народу. Ми вперше відзначимо День української державності 28 липня. Вперше відзначимо у час такої жорстокої війни на шостому її місяці після восьми років війни на Донбасі. Але відзначимо, попри все, бо українців не зламати. День української державності буде утверджувати зв'язок українців, які живуть тепер з багатьма поколіннями нашого народу. Понад тисячу років державотворчому досвіду українців в нашій культурі, нашій самобутності, українському характеру. Як зазначили усі президенти, які були причетні до встановлення цього важливого дня, це соборність усіх українців і усіх українських земель навколо державної і духовної столиці Києва. Це велика присутність Києва у світовій історії. Політолог та депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Нахот переконаний, такі дати надзвичайно важливо відзначувати. Це потрібно, аби відійти від радянщини, а також для майбутніх поколінь. Коли на території Московії ще гуляли ведмеді і були непрохідні ліси і болота, в Україні, на українських територіях вже була державність. Ми вже давно повинні були б відмовитись від тих свят, які надиктовані, нав'язані нам Совком. 8 березня, 1 травня і інші свята. Зараз ми відходимо потрохи від цих свят, але свята, пам'ятні дати, які свідчать про те, що Україна давно була понад тисячу років, мала свою державність. Це дуже важливо. Це важливо і для виховання відповідного патріотичного українського духу, і для того, щоб зламати цей імперський радянський хребет, який ще десь є в наших людях. Окрім важливості та значущості для українського суспільства цього свята, після війни українці матимуть ще один додатковий вихідний. Варто пам'ятати кожному, що українська нація завжди була величною, що тисячу років тому, що зараз. У Луцьку зловили п'яного скутериста з пасажиром, які їхали без мотошоломів. Як повідомляє прес-служба патрульної поліції Волині, інцидент трапився 27 липня на вулиці Володимирській. Поліцейські зупинили керманича для перевірки документів та з'ясували, що номерний знак не належить транспортному засобу, відсутні реєстраційні документи та поліс обов'язкового страхування. Під час спілкування патрульні помітили в керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Тест Драгер показав результат 1,90. 103 проміли алкоголю в крові, що перевищує допустиму норму у 10 разів.
В Україні виявили різновид штаму омікрон, який називають типом BA5. Як повідомили у МОЗі, наразі 7 таких випадків виявили у Чернівецькій області, але не виключено, що підтип омікрону вже є в інших регіонах. Дослідження зразків триває. Вірус продовжує мутувати і намагається ухилятись від імунної відповіді. За даними ВОЗ Європи, кількість випадків продовжує зростати. Російські загарбники почали посилювати тиск на громадян в окупованому Мелітополі напередодні так званого референдуму. Як повідомив мер Мелітополя Іван Федоров, орки стали частіше викрадати і катувати людей. Лише по місту Мелітополю офіційно близько 20 полонених. Федоров додав, що ця цифра може бути значно більшою, оскільки росіяни погрожують родинам викрадених, щоб вони нічого не повідомляли українській владі, якщо хочуть побачити своїх рідних живими. Сенат США 27 липня одноголосно схвалив резолюцію, яка закликає держсекретаря Ентоні Блінкена оголосити Росію державою-спонсором тероризму за її дії в Чечні, Грузії, Сирії та Україні. Як повідомили видання The New York Times, аналогічний документ був представлений в Палаті представників, де спікер Ненсі Пелосі, як очікується, буде рішучим прихильником її ухвалення. Проте право оголошувати державу-спонсором тероризму належить Державному департаменту. Росіяни вранці 28 липня завдали ракетного удару по військовій частині в Лютіжі, що на Київщині. Також ракети поцілили і по Гончарівському в Чернігівській області. Там є втрати серед особового складу. Як повідомив голова Київської ОВА Олексій Кулеба та заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов, орки випустили близько 6 ракет «Калібр». Противник завдав ударів з акваторії Чорного моря. Крім того, від удару по Київщині травмувалося 15 людей. Також рашисти завдали ракетних ударів по Кропивницькому. У місті пролунало кілька вибухів. Як повідомив голова ОВА Андрій Грайкович, через ракетний удар росіян по місту 5 людей загинули, ще 25 отримали травми. Серед поранених 12 військовослужбовців і 13 цивільних. Турецька компанія «Байкар» заявила, що безплатно передасть Україні ударний безпілотник «Байрактар», на який поляки раніше збирали кошти. Як повідомив польський журналіст Славомір Сираковський, тепер 22,5 мільйони злотих, понад 4,5 мільйони євро, які назбирали на безпілотник, поляки передадуть на гуманітарну допомогу українцям. Ще 1,8 мільйона злотих, які вдалося назбирати надлишково, перерахують на фонд Збройних сил України. Новий генпрокурор Андрій Костін призначив Олександра Клименка очільником спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, призначення Клименка відбулося 28 липня. Андрія Костіна парламент призначив новим генпрокурором 27 липня. Він замінив на посаді Ірину Венедіктову, яку звільнили 19 липня. Таким чином, Україна виконала одну з рекомендацій для вступу в ЄС. США і Євросоюз уже привітали призначення керівника САП. Розвідка Міністерства оборони Великої Британії заявила, що контрнаступ Збройних сил України на Херсонщині набирає обертів. Розвідники кажуть, що ЗСУ, ймовірно, створили плацдарм на південь від річки Інгулець, яка розташована на півночі окупованої Херсонщини. Також британці резюмують, що Україна використала свою нову далекобійну артилерію, щоб пошкодити щонайменше 3 мости через річку Дніпро, які Росія використовує для постачання окупованих неї територій. Зокрема, британська розвідка вважає, що Антонівський міст після чергового удару у ніч проти 27 липня, ймовірно, став непридатним для використання. Рашисти на Херсонщині заявили про заборону видачі гривні та покарання для тих, хто використає національну валюту України. Як повідомили у Херсонській ОВА, так звана окупаційна поліція ходить по ринку та попереджає про покарання за видачу гривні людей, які продають готівку. Також місцеві говорять, що із магазинів почали вилучати термінали. Збройні сили України ліквідували уже 40 230 окупантів. Станом на 28 липня українські військові також знищили 1742 танки, 894 артилерійських систем, 3979 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Криворізькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Із поліцейськими сиренами та українськими прапорами 28 липня Луцьк зустрів тіла 4 загиблих бійців.
Відео опублікувала Тетяна Потоцька-Євчук, яка доставила волинських героїв на рідну землю. Зазначається, що сьогодні доставили тіла Дащука Володимира 1980 року народження, Воронюка Владислава 1995 року народження, Форманюка Віталія 1980 року та Крутова Владислава 1979 року народження. Сьогодні 4 наших рідних волинянина. Волинь. Ці хлопці могли б жити, творити, робити все. Все для кращого майбутнього життя. Це молодь. Це наш цвіт нації. Яке бидло дозволило собі його знищити. Просто навіть слово «бидло» – це, мабуть, дуже-дуже м'яко. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. На Волині 27 липня під час виконання службових обов'язків внаслідок ДТП загинув військовослужбовець Національної гвардії України – молодший сержант Максим Куць. Про це повідомили на фейсбук-сторінці військової частини 1141 Національної гвардії України. Нацгвардійцю було лише 20 років. Винуватцем смертельної ДТП у Нововолинську є сержант поліції 2001 року народження. Відомо, що правоохоронець був не при виконанні службових обов'язків. У патрульній поліції області телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що подію розглядає головне управління Національної поліції у Волинській області. Це ДТП з потерпілими, розглядом якого займається головне управління Нацполу у Волинській області. Однак журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що справу розслідують слідчі ДБР. До ДБР звертайтеся на їхню підслідність. На наше уточнення у ДБР повідомили, що чоловік є працівником патрульної поліції. Скажіть, а сержант поліції – це патрульної поліції, це ГУНП, чи це як воно? Так, він патрульний був поліцейський. Патрульний поліцейський. Але він був не за не під час виконання. Однак цю ж інформацію заперечили у патрульній поліції Волинської області. Згодом у головному управлінні Нацполіції області зазначили, що сектор реагування патрульної поліції, де працював чоловік, підпорядковується виключно їм. Тобто винуватець моторошний ДТП у Нововолинську є працівником головного управління Національної поліції у Волинській області. Нагадаємо, 21-річний правоохоронець збив поліцейського і нацгвардійця на тимчасовому контрольно-пропускному пункті при виїзді з Нововолинська. Чоловіки, на жаль, загинули. На Волині прикордонники затримали чоловіка, який незаконно ловив рибу. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, 28 липня під час перевірки прикордонники спільно з військовослужбовцями на березі озера Оріхове у Ковальському районі викрили чоловіка, який незаконно ловив рибу. 34-річний мешканець прикордоння на човні ловив рибу забороненими знаряддями лову. На час перевірки у месинових сітках зловмисника знаходилося близько сотні рибин, улов, дві сітки та дерев'яний човен правоохоронців вилучили. Сума завданого збитку становить понад 350 тисяч гривень. У місті Кропивницький опівдні 28 липня пролунали вибухи. Про це повідомляє Суспільне Кропивницький. Повітряна тривога в області станом на 12.55 триває. Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович підтвердив інформацію. Зараз перебуває у Кропивницькому голова громадянського руху «Свідомі» Тарас Шкітер. Він зазначає, що над місцями прильотів здіймається дим. Усім привіт. Зараз знаходжусь в Кропивницькому. Приїхали нашою командою в Кіровоградську область з гуманітарною місією. І буквально на наших очах було два прильота поблизу. Здіймається дим. Люди прямують в укриття, місто для нас незнайоме, ми також зараз прямуємо в укриття. Так орки вітають нас з Днем Державності, яке сьогодні святкує наша країна і наші громадяни. Віримо в Збройні Сили України, все буде Україна. Слава ЗСУ! Ватажок бойовиків так званої ДНР Денис Пушилін прибув до Білорусі. Як повідомляє пропагандистське видання РІА Новості, Пушилін поклав квіти до меморіалу «Брестська фортеця» і заявив, що настав час знову звільняти російські міста, засновані російськими людьми – Київ, Чернігів, Полтава,
Одеса, Дніпропетровськ, Харків, Запоріжжя і Луцьк. Абсурдна заява бойовика – маріонетки Кремля, який уже зовсім скоро постане, якщо не перед українським судом, точно перед міжнародним. А до Луцька їм ще як до небарачки, бажано у пакетиках для тіл, які у Білорусі якраз збирається закупити. У мережі чимало людей писали про те, що на Маневичині чоловікам роздають більше повісток, ніж у інших районах Волинської області. Наші журналісти запитали у представників Волинського обласного центру комплектування та соціальної підтримки, чи відповідає ця інформація дійсності. Якщо так, то з чим пов'язана така вибірковість? Відповідь далі. Ну, чи правда, і що саме більше, це, мабуть, ви спитаєте самих тих людей, які розміщують дану інформацію, тому що вони, мабуть, порахували, скільки, наприклад, по всій області видали повісток, вони знають цифри. Ми, наприклад, ну, у нас немає такої інформації, що на Маневичині найбільше. Скрізь в плановому порядку роздаються. І, ну, як сказати... Звідки вони знають, що найбільше на Маневичині? Це питання ж навіть трішки дивує нас. Українці можуть вічно дивитися, як у мережі росіяни ганьблять самі себе. І поки ми збираємо усією країною на байрактари для ЗСУ, на Росії військовим для підняття бойового духу роздають ляльки Катюшу та Альошу, які вміють, увага, співати. Поблагодарить всіх, хто причастен к этому делу, к этому мероприятию. Это великі пісні, це пісні победы, це пісні, які творили історію. Але крім лялькового бойового духу, на війні потрібна ще й хороша військова техніка. Тож росіяни вирішили, так скажемо, модернізувати звичайного дрона. Тому прив'язали його до вудочки, щоб той не впав, коли наші військові заглушать їм сигнал. Але зловити рибку окупантам точно не вдасться, адже ЗСУ дадуть хорошого ляща таким винахідникам. Також поки одні росіяни воюють, інші у тилу намагаються посилити пропагандистський фронт, знімаючи недосюжети, щоб дискредитувати Україну. Проте навіть тут у них все йде не по плану, і ЗСУ завдають удару прямо у момент зйомки одного такого недосюжету. На Волині викрили сім'ю аферистів, яка заробляла на діяльності сервісних центрів МВС України. Як повідомили у поліції, злочинці заробляли на фіктивній оплаті послуг територіальних сервісних центрів. Спільники пропонували громадянам свої послуги щодо збору пакета документів, необхідних при реєстрації транспортного засобу. Вони здійснювали оплату обов'язково бюджетних платежів через банківські термінали, а коли отримували чеки, телефонували у банк і скасовували транзакції. Квитанцію про нібито успішну оплату разом з іншими документами віддавали своїм клієнтам, а повернуті гроші привласнювали. Виявилося, що такі оборудки зловмисники прокручували регулярно, а відтак завдавали збитків державі на суму майже 1,2 мільйони гривень. Фінансові маніпуляції проводили волинянин і двоє його неповнолітніх дітей. Угіддя Звірівського лісництва поповнились новими мешканцями. У ліси випустили 10 ланей. Про це 28 липня у Фейсбуці повідомило Ківерцівське лісове господарство. У дописі йдеться, що лісівники Волині дбають про збереження та примноження дикої фауни України. Тож 10 особин лані європейської вже пристосовуються до нової домівки. У головному управлінні поліції Волинської області повідомили, що 27 липня під час виконання службових обов'язків внаслідок ДТП загинув дільничний офіцер Ковальського районного управління Мороз Ігор Володимирович. Відомо, що поліцейському було лише 40 років. Без батька залишилось двоє неповнолітніх дітей. У Нововолинську сталася смертельна ДТП. Автівка збила людей. Загинули двоє чоловіків. Аварія сталася 27 липня близько 21:00. Телеканалу «Конкурент ТВ» з власних джерел стало відомо, що за кермом автівки «Опель» був патрульний. У ДБР повідомили деталі. На автодорозі Нововолинськ-Володимир сталося ДТП. На тимчасовому контрольно-перепускному пункті при виїзді з Нововолинська легковий автомобіль, за кермом якого перебував сержант поліції, спробував об'їхати авто, яке вже проходило перевірку, і наїхав на поліцейського та нацгвардійця.
Від отриманих травм обоє загинули на місці аварії. В автомобілі також перебувало двоє пасажирів, одного з травмами доправили до лікарні. Слідчі територіального управління ДБР, розташованого у Львові, водія автомобіля затримали. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в порушенні правил дорожнього руху, що спричинили загибель кількох осіб. А також вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Вранці 28 липня під час повітряної тривоги під Києвом пролунало щонайменше два вибухи. Росіяни завдали ракетного удару по Вишгородському району. За словами голови поліції Київщини Андрія Нібитова, ворог здійснив обстріл одного із об'єктів інфраструктури. На місці працюють поліцейські, працівники ДСНС та інші екстрені служби. Правоохоронці фіксують наслідки авіаудару. Нині інформації про потерпілих чи загиблих немає. На Волині прокурори наполягають на взятті під варту 29-річного волинянина, жителя одного із сіл Луцького району, підозрюваного у зґвалтуванні 14-річної дівчини. Слідство вважає, що вночі 24 липня нетверезий чоловік поглумився над дівчиною. Йому повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину, і прокурори наполягатимуть на обранні підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За такий злочин чоловікові світить до 12 років. За ґратами. У ранковому зведенні Генштабу повідомили, що на Волинському та Поліському напрямках фіксується проведення противником інженерного обладнання позицій, підрозділів, які прибули на ротацію. Із метою уточнення позицій військ Збройних сил України, викриття системи протиповітряної оборони та контролю проведення маскування своїх підрозділів відзначається ведення повітряної розвідки БПЛА. Чеченська і афганська ясельки. Рашист порівнює нинішню війну з попередніми. Українська розвідка перехопила чергову розмову рашиста. Чоловік розповідає дружині про своє негативне ставлення до російської влади і військового командування. Приводить приклад перебування на фронті чеченського батальйону «Восток». Натомість дружина розповідає останні новини, що ростовську частину розгромили. Там практично нічого не залишилося. Я люблю нашу власть. Замовчи. Внутрішній політик. Пінь погаса. Помовчи, Віталь. Почалось. Патріотка. Посунулась. Ні, по телефону. Давай ми не будемо об цьому розмовляти. Я знаю твою позицію, ти знаєш мою позицію. Ми з тобою це можемо обсудити, але ми обсудимо з тобою це лично. Нам сказали, що ростовську частину, я не пам'ятаю, яка, ну, що за частину, розгромили. Там практически никого не осталось, и сейчас набор туда очень большой. Всех подряд берут. Всех подряд? Все едят? Ну, я имею в виду всех военных. Ну, это понятно, это они. По контракту всем пытаются подписать, что разгромили прям всю практически часть. Да, да тут вообще я же тебе говорю, Ник. Чеченская и афганская вместе взят, да тоже там ящички. Будь аккуратен, я тебя прошу. Да я вообще аккуратно, не знаю, какого-нибудь ленивца, наверное, аккуратнее. 27 липня відбулось 33-те сесійне засідання Луцької міської ради. Депутати продовжують працювати в режимі онлайн. Журналісти «Конкурент ТВ» підібрали топ основних рішень, які були прийняті на сесії. У Луцьку з'явилася вулиця Банкова. Нову назву присвоїли колишній вулиці Потапова. Як вбачається із тексту рішення, нову назву вулиця отримає з 1 жовтня 2022 року. Було перейменовано вулицю Потапова на вулицю Банкова. Це була пропозиція робочої групи, яка була підтримана також на комісії з перейменування вулиць, відповідно, і в сесійному залі, хоча було засідання онлайн, депутати підтримали, відповідно, вже з
1 жовтня ця вулиця фактично має бути перейменована. В подальшому ми далі будемо працювати з приводу перейменувань вулиць. Учасники тріо Маренич отримали звання почесних громадян Луцької міської територіальної громади. Учасників гурту відзначили за високу професійну майстерність, значний особистий внесок у розвиток культури, популяризацію українського музичного мистецтва. Звання отримали народні артисти України Антоніна Маренич, Валерій Маренич та Світлана Маренич. Цей гурт заслужив поваги, тому що він не одне десятиліття представляв не тільки наш регіон, а нашу країну, тому що, ви знаєте, насправді я був навіть колись здивований в Словаччині, ним захоплювалися і просили в мене колись, щоб організувати концерти їхні в Словаччині. Тому це один з наших найкращих гуртів, напевно, за багато-багато десятиліть. Також загиблому у зоні проведення АТО ООС Лучану Сергію Сулимі присвоїли звання почесного громадянина Луцька посмертно. У Луцьку у зв'язку із військовою агресією Російської Федерації перенесли конкурс проєктів бюджету участі. Проєкти-переможці 2021 року будуть реалізовані у 2023 році. Як вбачається із тексту рішення, депутати вирішили перенести реалізацію проєктів-переможців конкурсу бюджету участі Луцької міської територіальної громади у 2021 році. Луцька міська рада готова взяти на баланс державну комунальну власність Луцької міської територіальної громади майнового комплексу Луцької дитячої залізниці. Як вбачається із додатка до рішення, Луцька міська рада визначила перелік майна, яке входить до складу цілісного майнового комплексу дитячої залізниці. Всього до переліку входить 43 одиниці як рухомого, так і нерухомого майна. У Луцьку проведуть реконструкцію учбово-лабораторного корпусу ЛНТУ під гуртожиток для внутрішньопереміщених осіб. Для цих потреб залучають грант від Північної екологічної фінансової корпорації НЕФКО. Як вбачається із тексту рішення, розмір гранту складає 1 мільйон 660 тисяч євро. Мета гранту – фінансування інвестиційних заходів для вирішення нагальної потреби із розміщення внутрішньопереміщених осіб у Луцьку. Грант надається в євро та буде сплачуватися грантодавцем безпосередньо підряднику. Депутатка від громадянського руху «Свідомі» Алена Точій підтримує це рішення, але пропонує знайти в додатковий шлях розміщення внутрішньопереміщених осіб. Ми готові віддати наш спільне, якби з ЛНТУ, приміщення, яке можна буде переоблаштувати повністю під житловий гуртожиток, так званий. Це одне із корпусів приміщення Луцького національного університету технічного. Програма НЕФКО, яка дала згоду і готова якби фінансувати чи малі кошти, це більше як 1 600 000 євро. І сьогодні це такий перший крок, але на цьому зупинятися, звичайно, не потрібно. Ми знаємо, що в нас чимало людей, які приїхали і залишаються в місті Луцьку. Ми розуміємо, що вони проживають дуже багато так само в гуртожитках наших навчальних закладів вищих. І все ж таки є надія в усіх, що з вересня місяця розпочнеться навчальний процес очний, і студенти змушені будуть приїжджати, повертатися на радість навіть того, що вони будуть очно навчатися. І їм треба буде звільняти ці гуртожитки для того, щоб поселялися наші студенти. Через те внутрішньопереміщені особи будуть потребувати знову ж житла. Де його шукати? Вихід з цього один. Це модульні будиночки, які вже розпочалися будуватися і складати в інших областях Західної України в основному. Через те, що всі розуміють, що може бути і друга хвиля внутрішньопереміщених осіб, адже попереду зима і люди розуміють, що не кругом буде відновлене опалення в тих будинках, зруйнованих особливо. І навіть якщо вони не зруйновані системи опалення, знищуються сьогодні. Через те, якби всі очікують на Західній Україні, що буде поповнення, збільшення внутрішньопереміщених осіб. В Україні новий генпрокурор. Верховна Рада України за поданням президента України Володимира Зеленського підтримала постанову про надання згоди на призначення Андрія Костіна на посаду генерального прокурора. Про це повідомили на сайті Офісу генерального прокурора. За відповідне рішення проголосувало 299 народних депутатів України. Заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко проінспектував, як облаштований кордон на межі України та Білорусі у Волинській області. Військові облаштували справді серйозні загородження, а місцева влада допомогла із камерами спостереження. Тут застосували і тепловізійні камери. Важливо, що за ділянками кордону можна спостерігати онлайн, написав Тимошенко.
Він зазначив, що, звісно, кордон захищений і на Сумщині, і на Чернігівщині, і на Київщині, і на Житомирщині, і на Рівненщині, і, звісно ж, на Волині. Але сучасною системою стеження можуть похвалитися не всі. Будемо закривати це питання, щоб моніторинг ситуації був на найвищому рівні, йдеться у повідомленні. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068-045-1004 або ж 050-772-4011. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!